чи то, можливо, на берегах навіть Амазонки. Ну, я так розумію, зараз буде мова про щось надзвичайне. Не факт, що смачне, чи все ж таки смачненьке? Воно може бути смачне, а може бути одночасно і небезпечне. І найнебезпечніші страви світу для вашого здоров'я ми зараз розглянемо, щоб ви ніколи не натрапили на якийсь небажаний гачок. Тож, п'ять, декілька страв. Щоб нагуляти апетит до обіду. Апетит, чи можливо його зіпсувати тим, хто не може піти на обід, і щоб він особливо не переймався, якщо його, наприклад, не випускають через те, що він не виконав якісь свої робочі обов'язки. Ми потрошки, можливо, його чи то зараз зіпсуємо, чи то, можливо, загостримо. Я відверто скажу, і сам гадки не знаю, що зараз буду вам занотовувати. Отож, перша, одна із найнебезпечніших страв світу – це риба фуго, чи риба-куля, ще її так називають. Риба-фугу, можна сказати? Я, коротше, знаю, що її взагалі їсти, ну, начебто можна, але якщо її якось неправильно шеф-кухар роз... Головне, футбол не грати на неї. Роз, як це? Розріже? Розріже, то буде отрава. Це буде отрута? Чому? Да. Ну, тому що він розріже якісь життєво важливі органи, ну, які не можна чіпати. Треба дуже уважно, якщо ви довіряєте шеф-кухару, до якого ви йдете кушати цю рибу, якщо вона правильно якось розрізана, порізана, то все буде добре. А якщо там щось пішло не так, я не знаю, що саме, тому що це потім якийсь секрет. Я думаю, що зможе вас цей клієнт розрізати потім навпіл. Що за в тебе? Те, що в тебе написано про це? Якщо кухар її неправильно розріже. Отож, прекрасна мешканка японських водойм, отрута якої спочатку викликає параліч усього тіла, а потім вбиває всього-то на всього. Називається вона тетродотоксин і є однією з найбільш небезпечних отруйних речовин природного походження у світі. Перший випадок отруєння цією рибою було зафіксовано ще у 1774 році. Ось ми бачимо, до речі, ось цю кульку. Я десь її бачив вже, не пам'ятаю, де. Це можливо, мультики в нашому акваріумі така ще не мешкає, але досить миленька, можна на неї футбол пограти, чи там, наприклад, її з неї зробити. Я знайшла тут, ну, таку статтю в інтернеті, готування страви. Перший розділ для нормальних людей, другий написано для маньяків. Тобто така риба дійсно небезпечна. Отож, вона стає винуватицею не менше 10 смертей. Кухарі, які вміють правильно готувати фугу, вважаються віртуозами. Так. Навіщо їдять цю рибу, якщо вона така небезпечна? Як кажуть японці, хто їсть фугу – дурень, а хто не їсть – ще більший дурень. Про її наземний смак складають легенди. Крім того, гурмани-екстремали цінують рибу-кулю за гостроту відчуттів під час трапези, адже немає ніякої гарантії, що доживеш до десерту. Ну, це для справжніх екстремалів, друзі. Ну, якщо ви коштували рибу кугу і бажаєте її скуштувати, телефонуйте нам до студії, розкажіть, що взагалі. А це, напевно, може, що відбулося з водолазом, який, напевно, що скуштував її. Mm-hmm. Він почав перетворюватися в неї. Номер телефону на екрані, якщо ви куштували, чи плануєте скуштувати, чи взагалі пішли б ви на таке, розповідайте нам. І взагалі будь-яку найнебезпечнішу страву, якщо ви куштували в житті, діліться з нами враженнями і емоціями, сміливо телефонуйте до нашої студії, ми будемо дуже раді вас почути. Наступна далі страва йде жаба-бик. Жаба-бик? Величезних розмірів жаба, що мешкає в Намібії. Дорослі особини досягають 25 см у довжину і важать до 600 грам. 600 грам? Жаба-бик? Для місцевого населення вона щось на зразок нашої курки. Ого. Слухайте, жаба-бик, я зараз дивлюся світлини, вона ось така, як кіт. Вона я не уявляю собі, якщо ось щось на таке ти наступиш десь, я думаю, що потім ще довго босонічне будеш ходити. Отож, Боже, для місцевого населення вона щось на зразок нашої курки. Жаба-бик також містить отруту, саме тому в Європі готують тільки її лапки, в яких отруйних речовин немає. Боже, це яка велика штука. Ого! Я її боюсь, вона як та дитинка. Боже, вона навіть більше, ніж немовля новонароджене.
Нічого Боже. Собі. Слухай, я не буду дивитися, тому що мені дуже страшно. Начебто там нічого не взривалося. Слухай, це не ясно. Вибуху на електростанції не було. Звідки вони там так і народилися? Боже, слухайте, я боюсь дивитися все, я не дивлюсь. Це ніндзя черепашки, пам'ятаєш? Ось, напевно, що звідти йде, напевно, походження ось таке. Я не знаю, чи то був там радіоактивний вибух, Боже, чи щось воно ще, таке але страшне. Все щось так, із розряду фільму жахів. Тож, особливо популярні жаб'ячі лапки користуються у Франції. Аборигени вживають їжу всі частини цього створіння, крім внутрішніх органів. В них концентрація отрути найбільша. М'ясо жаби-бика можна їсти лише в сезон дощів. А в іншому випадку вас чекають великі проблеми з печінкою і нирками. Добре, нехай вже Слухайте, не будемо я занурюватися. Я цю жабу, знаєте, я злякалася взагалі дуже сильно. Не знаю, як це можна їсти. Давай перейдемо на бузину. Ти взагалі щонебудь чула коли-небудь про бузину? Слухай, окрім я чула... того, що це прізвище ще таке я чула, людське. Що є, вибач, ну, як то кажеться, сидр з бузиною. Сидр з бузиною. Він огидний. Я, до речі, його куштував, мені він не сподобався. Несподівано, ну, давай, після перших двох екзотичних попередниць, тим не менш, ось бузина, начебто, здавалось би, що вона може протиставити, наприклад, жабі бик, і що там у нас ще було перед жабою биком, у нас ще була риба фугу. Тож, а тепер переходимо на бузину. Начебто, дуже просто звучить, але ні. Вона теж входить в список найнебезпечніших страв світу, адже у складі бузини міститься ціанистий калій. Правда, є він тільки в недозрілих ягодах, стиглі безпечніше. З них, до речі, готують алкогольний напій самбука, а в Угорщині є особливий алкогольний напій бренди з бузини. Ось так вони називаються. Ну, начебто не так небезпечно воно звучить, ніж попередні дві страви. Ні, ти розумієш, це ж така отрута, це, як ти сказав, це Але, розумієш, якщо вона не вживається, наприклад, в якихось продуктах, тобто, наприклад, в цих алкогольних сумішах і напоях, якщо, наприклад, не зрілі ці плоди, вони небезпечні, то зазвичай використовують лише вже зі зрілі. Тому, я думаю... Ну, коротше кажучи, я думаю, що це, коли воно те, що продається, ну, в плані алкогольних напоїв, я думаю, що воно нормально. Рухаємося Але далі. Павук... Страшненько. А пінг. Павук Апінг. Повертаємося ми до екзотики. Цей павук мешкає в Танзанії і є одним з отруйних типів тарантула. У місцевого населення цінується приблизно так само, як і у нас ікра. Від отруєння цим павуком розміром з долоною дорослої людини помирає по декілька чоловік за рік. Переважно це необізнані туристи. Отрута міститься тільки в зубах павука. Місцеві умільці смажать його на повільному вогні в часниковому соусі і насолоджуються ніжним м'ясом павука Апінгу. Ну, павука не знаю, Пінгу. Що може сказати про цього павука. Я можу сказати, ну, ось, я і так боюся павуків, у мене ця фобія. Перш ми говорили, ця агрофобія, це воно. Але агрофобія. Я не знаю, як може це їсти ще. Ну, уявляєш, хтось страшно. Навіть їх розводить і навіть є вдома цілі тераріуми. Розумієш, у квартирі. Я не знаю, хто ці люди, вони, мабуть, у них нервова система дуже така. Вони подали свою фобію і тепер кайфують від цього. А з тими, хто цю фобію у них викликав. А фрукт блігія, ось так називається, росте на Ямайці, за зовнішнім виглядом і формою нагадує грушу, але відрізняється насиченим червоним кольором. Там ще павук. Там ще павук у нас на зображеннях. А ось щось на зразок моркви. Начебто такої небезпеки воно і... Ані, не моркви. Що саме, то морква чи це? Фрукт блігія, ось так називається наш наступний гість, я б його назвав. Наступна страва, одна із найнебезпечніших у світі, про які ми зараз говоримо. Отруйний тільки до моменту дозрівання. Після того, як блігія розкриється, можна пробувати м'якоть, якою оточене її насіння. Готують акі вельми незвично в нашому розумінні. Цей фрукт варять з цибулею і рибою, додаючи в цю гримучу суміш ще й і помідори. З іншого боку, ніхто не казав. Він солодкий чи сладкий? Чи... Ну, скуштуєш, розкажеш вже нам після того, як... Спробуєш особисто. Найбільш небезпечні страви світу повинні бути ще й смачними. Тож, кажуть, що начебто за деяку інформацію сайту TourSuite.info, цей фрукт блігія, він ще й смачний.
У нас тут ще є декілька фруктів, я можу їх зачитати, а ми можемо і навіть зробити паузу, як ви вважаєте. Ну, давай, тут є касава і слухайте, сир казу марцу. Вибачте, зараз показують фрукт на нашому крані, от саме цей фрукт я куштувала, я навіть не знала, що він отруйний. Я навіть відверто скажу, не знаю, що це таке. Я цей на екран. Фрукт я куштувала. А, ось, я, здається, розумію, що це. Це касава, африканська тропічна рослина, з якої роблять борошно і готують різні страви. Смачно. Якщо касаву не помити перед подальшою обробкою або порушити технологію її приготування, виникає смертельна небезпека. У листках і коренях рослини міститься велика кількість цяністого калію. Знову цяністі калії тут приєднується до нашої топ-п'ятірки найнебезпечніших страв світу, але вже у нас не топ-п'ятірка, у нас вже топ-шістка вийшла, тому що ми бентежимось за наших глядачів, які за нами зараз стежать і нас зараз слухають. Можливо, ви коли-небудь і натрапите на ці такі оманливі і зваблюючі пропозиції від місцевих кухарів, а можливо і ні. Але тим не менш, пам'ятайте, дійсно, коли ви будете подорожувати різними країнами, дізнавайтеся заздалегідь про те, що ви будете куштувати. Що ж, на цьому робимо, напевно, що крапку. Так, вже не будемо жахи. Перестаємо знущатися над вашими шлунками. Будемо сподіватися, що апетит сьогодні під час обідньої перерви у вас буде відмінним. Тож робимо невеличку паузу, після чого повертаємося. На черзі ще у нас будуть експертні розмови і ще один регіональний хіт-парад. Бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.